візьмемо Біляївську юшку. Часто журналісти запитують, а в чому секрет рецепту цієї юшки? Якраз Біляївська цей елемент – це не про рецепт абсолютно. Це про історію, це про зв'язок з природою, це про зв'язок з тими територіями, наприклад, України, там Полтавщина, Черкащина, Київщина, де також практикується такий елемент, і звідки попередники теперішнього населення, яке проживає на території Біляївщини, прийшли і оселилися тут в понизі річки Дністра. Це якраз про вміння колективно працювати, наприклад, над розчищенням річки, русла річки, над тим, що збудувати там човни, якесь рибальське приладдя, разом зібратися, це про культуру спілкування, про традиції гостинності. А одночасно і, звичайно, і про рецепт, тому що ця юшка дуже смачна і вона є якраз, ну, для біляївчан це є їхній такий, знаєте, маркер. Вони навіть на другий день багато сімей на весіллях практикують вживання рибної юшки.